Антоніна Євстюхіна, мешканка багатоповерхівки Побудьонного 3, скаржиться, що на початку опалювального сезону слюсарі джврепу номер 3, який обслуговує їхній будинок, спускаючи повітря з труб, зливають гарячу воду прямо у підвал. Днями пенсіонерка спіймала їх на гарячому. Я оделась, вийшла в підвал. Зразу за дверью стоїть кран, тече вода на всю мощь. Потім чуть подальше туди теж вода тече. Они открывают там краны на всю, и пар идет, и они там с фонарями. Я говорю, слушайте, что вы делаете, разве ж можно горячую воду сливать в подвал? Да любую воду, вы посмотрите, что у нас делается в подвале. Я говорю, зачем это делаете? Так надо. Я говорю, а слабо взять шланг и вывести на улицу это все? Дадите шланг, выведем. Обурена мешканка будинку зателефонувала до служби 005. Диспетчер запевнила, що інформацію буде зафіксовано. Але цією відповіддю Антоніна Євстюхіна лишилася незадоволена. Зараз можна пойти посмотреть, що там. Мені кажется, там кран так і течет, тому що он вчора, коли вони ушли, вони дуже швидко оттуда ушли. Ми пішли, взяли ключі в 41-й квартирі, вони там хранились себе. Пішли, відкрили підвал, і кран продовжував воду спускати. Прямо в підвал. Зайшовши разом із Антоніною Іванівною до підвалу, наша знімальна група побачила, що вода з труб не тече. Залишилася лише багнюка від її зливу. На трубах були встановлені нові крани. Начальник теплогосподарства Джурепу Валерій Черниш розповів, що злив води у підвал – крок вимушений. Адже мешканців квартири на 9-му поверсі у момент появи слюсарів не було вдома. І єдиним способом забезпечити людей теплом був спуск повітря через перепускні крани у підвалі. Прийшлось два відра води буквально слить в підвал, так як іначе нічого не зробиш. Вблизі каналізаційного люка не було, то їм прийшлося слить просто в підвал цю воду, щоб воздух вийшов під давлением. А чого при цьому не використовували шланги? Ні, є шланг, але просто там нету каналізаційного стока рядом. Ну, це буквально два відра води. Це ні на що, мені кажеться, ні на що не повлияло. Поза камеру Валерій Черниш пояснив, що використання шлангу також не було можливим через великий тиск води. А за те, що вся процедура тривала лише півтори години, та за встановлені нові крани, слюсарі, на його думку, заслуговують на подяку. Я считаю, что это для нашей системы это очень быстро, очень оперативно было сделано. И я, наоборот, считаю, что их за это надо только поощрять, за то, что они так оперативно это сделали. Обычно эта работа где-то бы длилась, наверное, не один день.